ми стоїмо у сотні кілометрів від Москви. Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюся, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконаним у своїх відповідях. Справді все гаразд? Я ж тебе знаю. Справді, а шрами чоловіка лише прикрашають. Отож, а там попереду дівчат любим обов'язків. Куди ж мені багать? Тут важливо не числом, а вмінням. Відчуваєш, яке без намордника повітря солодке? Чи не солодке? Скільки в нього відтінків смаку? Дивне відчуття, так? Пригадую, як ти нам розповідав, що на Останкінській вежі протигаз зняв, коли по темних ракетами рготив. Тоді повітря, мабуть, гірчило. Але хто знав те, якби ти тоді ракети не запустив, то й на вежу не поліз би. І сигнал той по радіо теж не почув. Життя, знаєш, дивна річ. Одна випадковість з іншою скута, як ланки ланцюга. І ти тягнеш того ланцюга з темного колодязя. Ланки з'являються по одній з темної води. А що далі у відрі? Що врешті-решт доведеться виконати? Це загадка. Я от, якщо вибір який, часто довго думаю. Кожен вчинок матиме наслідки. І кинути ланцюга не можна. І сьорбати з відра доведеться. От і як почуватися Моїсеєм, що за ланцюг тягне? Розумно людині, що все життя чужі накази виконувати, про таке думати. Тому я йду. А от що буде на кінці твого ланцюга, все ж таки цікаво. Слухай, якщо радіації немає, виходить, ми тепер усіх з Москви вивезти можемо. Та байдуже, яка радіація, товаришу американці. Мешканцям Москви доведеться лишитися у Москві. Але чому? Зовсім трохи від'їхали, а радіації немає. Може, це у вас в Америці все так просто було. А в нас тут завжди все дуже складно. Зранку ми герої метро, а надвечір вже шкідники і шпигуни. І це ще до того, як їхній потяг під укіс пустили. А все чому? Тому що тепер ми знаємо дещо, чого раніше не знали. Дещо вважали правдою, виявилися нею. І лише за це нас усі готові взяти в шори. То й що? Ну, от начальство Ганси, мабуть, знало, що тут можна жити. Але ж прості люди не знали. Ми скажемо їм, хто тоді схоче залишитися у метро? Скажемо? Та якщо вони заради своєї правди бабів з дітлашнею крізь м'ясорубку пропускають, то вже тебе, дядьку Сем, і поготів з груми. Повернутись ніяк. По радіо теж. На те глушилки стоять. Або ж так, прорвався ти Рембо такий у метро, доніс до них істину. Усі тобі, звісно, одразу повірили і кажуть: «Окей, Мойсею, валимо з цього сраного Єгипту». Ти уявляєш, скільки людей через це загинуло? Уяви собі населення середньої станції, навіть якщо Ганза не стріляти. Куди вони діють? До першого гнізда Мусачів,
Це ми тут фігачимо на східному експресі світанкове сонце. А там буде інша картина. А якщо організувати евакуацію? Хто це зробить? Ганзійці? Ті, що нас 20 років у катакомбах протримали? Чи може ми з тобою? А це ж треба не просто з Москви вивезти, а й привезти кудись. Десь облаштувати, чимось годувати. Ні, брате, я тебе розумію. Але тут усе явно складніше, ніж здається на перший погляд. Так, просто повітря чисте, дихати можна, я й зрадів. То що це зрештою? Виходить, полковник усе знав? Ну, йому за званням начебто належить. Він же з Ганзою домовлявся. Куди б ми без них після Д-6? Хто нам зброю дав, хто особовий склад доукомплектував? А нам з тобою, брате, не належить. Наша справа маленька. Думати про хороше і не давати дурням у метро винищити одне одного. Хто бляха, якщо не ми? Неприємна ти людина, ідіот. Занадто розумний. Слухай, Даніле, а як далеко ми підемо? Хіба я знаю? Проти газі не потрібно. Дорога через усю країну. Краса. Їдь не хочу. Ну, а до Ямантау 1600 кілометрів, наче. Ні, я не про це. Пального у нас наскільки вистачить? Скільки ця машина споживає? Ну, жере, звісно, дай Боже. Встигай лише кіде. Але це вугілля, його на кожній станції мають бути запаси. А як не знайдемо, то й на дровах можна. Чого засумував, Даніл? Та я, Турин, саме фільтрів накупив. Міг за ті ж набої сухпаю на півроку набрати. Або химзах новий. Та ще й тягнув їх на собі. Капрал виспівував, як соловей. Мовляв, бери, запас кишені не пропали. Та ще й нарешту книжку мені втелюшив. Цитати, голови. Що це за письменник такий, до речі? Мао. Ну от я, мов, дебіл з книжкою цією безглуздою та фільтрами і поїхав. А тут нам на бої заводській якраз бів на годі стати. Хто зна, кого зустрінемо. От дарма ти так про книжку. Як мінімум, там корисні поради є на всі випадки життя, особливо стосовно війни з імперіалізмом. Раптом з ними дорогою битися доведеться. Хоча поки що інша бійка мало не сталася. А вже ж, Аня розлутилася не на жарт. Хоча, може, й дарма. Полковник теж ніби не все розуміє. Як гадаєш, хто правий? Той, хто не помиляється. А хто не помиляється? Хто ніколи нічого не робить. І не говорить, звісно. Та я не про те. Зараз хто правий? Всі праві, правий. І всі помиляються. І на що я питав? Я не засмучуюсь, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюсь. Андрію Івановичу, а ви давно з цими з глушилок почали працювати? Та майже рік. Вони мене чим заманили. Наспівали, що, мовляв, мій досвід допоможе життя в метро зберегти. Про метеостанції, пости спостереження за міграцією монстрів розповідали. А я і вірив, пишався. А 2 місяці тому вони людей на Аврору мою повантажили. Потім охорона їх вивела, а повернулася вже без них. Підвезли, кажуть, до станції дальньої. А станція ж там ще з війни завалена. А потім я сам якось повертався, паровик зупинив і знайшов тих людей. Там же й діти були. Загалом вони швидко зрозуміли, що бачив я котлован. І ну мені про шпигунів теревенити. І ви повірили? Ну як? Спершу сталося, що простіше буде повірити.
Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповіді? Як ти, милий? Нічого не застудив. Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям? Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила. А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трясся! Вогнище! Люди! Там люди! Хайбуйте! Сигнайте їх! Вогневий контакт. Четверо. Дрезина. Усім у рубку. Загальний збір. Артеме, ану бігом в рубку. Артеме, ти як? Цілий? Рокарний бабай! Один цилісом накрився! Рухатись можна? Ні! Приїхали! Прокляття! Ми чийсь блокпост в тумані не помітили. Хто охороняв? Форма жия? Нічия. Вони в батянках. Старигани якісь. Старигани? Це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого. Хоч побіг з дітьми. Ми що, їх знайшли, товаришу полковник? Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дресині чешуть до мосту. У них там якісь укріплення. А ось тут, скоше, цивільні. Село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артем, я тобі на карті позначив. Мчи туди і дізнайся, що у них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриєш його. Слухаюсь. Може, я із Артемом? Як підшив? Ні. Доки ситуацію до стоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. А вони в парі вже працювали, поруються. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору? Поки що не знаю! Може ти? Ходімо, Артем! Може більше! Зрозумів. Працюй. Слухай мій наказ. Аврору підготував. Ну, Амаде, похід на майстерню. У полі річ незамінна. Інструкція всередині. На тобі розвідка прилегла. Ідіот, прикриєш його за рогом. Слухаюсь. Семе, Льоша в резерві. Слухайся. Як не на тіні? Так, матеріали вже, вибач, збирай сам. Ходімо, Артем. Ви тільки там обережніше. Гаразд. Все. Дивний цей блокпост. З лайна та гілля. Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь. Обережно там. Пам'ятайте, більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано.
Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому. Ясно? Чуєш дзвін? Мабуть, добряче ми їх налякали. Хоча, може, звісно, це раби їхні або що. Спускаємось. Ого, круто. Чув? Перевіриш, що там? Поки ти був усередині, я тут роззирнулася. Дивись, опора леп. Для снайпера кращого місця годі й шукати. Ходімо туди. Човен. Отже, купатися тобі не доведеться. Місцеві, вочевидь, переважно річкою пересуваються. Артеме, ну, я полізла нагору, а ти висло до рук і гриби в церкву. Як влаштуюся, викличу. Удачі. Вина Україна.